Повністю оснастити військово-морські сили України ракетною зброєю. Таке завдання поставив президент. Про це Володимир Зеленський заявив в Одесі під час урочистостей у День ВМС. Глава держави нагородив моряків орденами та медалями. А у своїй промові згадав Крим. Заявив, що ніколи не пробачить тих, хто дозволив анексувати Крим і пообіцяв повернути українські території. Ольга Дунська продовжить. Екіпажі фрегата «Гетьман Сагайдачний» та буксира «Яника Пу» підіймають на кораблях прапор військово-морських сил. Олег Мельничук командує буксиром уже 2 роки. Він один із тих моряків, які потрапили у російський полон під час спроби проходу через Керченську протоку. Каже, лише зміцнив у бажанні стати офіцером, а техніку відновили. Весь екіпаж повернувся, приступив до виконання своїх службових обов'язків. Ніхто й не збирався покидати службу. Як бачимо, відновив екіпаж повністю «Яника Пу», ще планує ток. Ні, немає страху, готові виконувати завдання за призначенням, за наказом будь-яку хвилину. Привітав військових моряків зі святом Верховний головнокомандувач. У промові Володимир Зеленський, зокрема, розповів, що Україна в межах допомоги від США планує отримати нову партію патрульних катерів типу «Айленд» та «Марк-6». Також глава держави згадав про ракетний комплекс «Нептун», який має посилити морську оборону і державні випробування якого нині тривають. Ракети «Нептун» почали розробляти від початку російської агресії, а сам комплекс презентували на початку 2019 року. Повністю оснастимо ВМС ракетною зброєю як головний фактор стримувань. Ці та інші завдання поставлені новому командувачу військово-морських сил контр-адміралу Олексію Леонідовичу Нейшпапі. Під час святкування 8 військових моряків нагородили орденами за мужність та медалями за службу. Це було неочікувано. Подзвонили, сказали прибути, просто я не очікував. Приємно. У мене служба з самого початку сенсом життя, тому що навчався спочатку, а потім випустився. І вона важливу роль відіграє в моєму житті, тому що я завжди на службі. Це для мене честь бути офіцером військово-морських сил Збройних сил України. Окрім військових, президент вирішив згадати про інших героїв і нарешті передав орден Золотої зірки родині вогнеборця Сергія Шахотіна та чоловіку викладачки економічного коледжу Ганни Борцюк. Жінка кілька разів поверталася за учнями в охоплену вогнем будівлю. Унаслідок пожежі обидва загинули. Президент присвоїв їм звання Героїв України посмертно ще півроку тому. Також Володимир Зеленський провів телеміст з Краматорськом, де відзначають 6-ту річницю звільнення від російської окупації. Ми сьогодні відчуваємо єдність України, і цей телеміст він демонструє єдність України. Згадав також і про анексію Криму. Ми ніколи не пробачимо тих, хто анексував у нас Крим. І ніколи не пробачимо тих, хто не дозволив українським морякам завадити цьому. Утім, кого саме мав на увазі президент, не поточнив. Та й слова «Росія» в промові не пролунало. Спитати Володимира Зеленського про це не вдалося, адже цього разу спілкуватися з пресою він не став і одразу рушив на борт фрегата «Гетьман Сагайдачний». Через епідемію коронавірусу цього року святкування Дня військово-морських сил проводять у закритому режимі. Після вручення нагород та телемосту з Краматорськом флагман українського флоту фрегат «Гетьман Сагайдачний» рушив у море. Там військові моряки поклали вінки на воду та вшанували пам'ять загиблих побратимів. Після чого зустрілися із корабельною групою військово-морських сил для параду. Участь у поході взяла морська авіація, пошуково-рятувальне судно «Олександр Пархоменко», кораблі морської охорони, патрульні та малі броньовані артилерійські катери. Останні провели тактичні маневрування. Ольга Дунська, Сергій Іщенко, Одеса, 5 канал.